атакують всіх, до кого можуть дотягнутися. Питання в тому, що їхня тактика зараз полягає в тому максимальне. От якщо є різні світові підходи в росіян, є такі от їхня характерна поведінка, тобто це вони не ховаються, вони максимально брутально намагаються попасти всюди, де тільки можна. Атакують всіх, хто приносить якусь цінність. Якщо це є приватна компанія, яка є державним підрядником, там чи ДСНС, або там Міненерго, або ще когось, то відповідно логічно, що будуть атакувати цю компанію, тому що вона є елементом ланцюжка постачання. Через неї можна кудись потрапити далі. А атакують розробників, атакують IT-компанії, тому що фундамент IT є в фундаменті всієї цієї екосистеми, диджиталізації, яка в нас активно відбувається в країні. Тому що IT дозволяє пришвидшити процеси, IT дозволяє бути більш ефективними, IT дозволяє легше і швидше реалізовувати місію.